Доброго дня, пані та панове. За минулу добу, 8 травня, ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил характеризувалася збільшенням застосування противником важкого озброєння. Противник провокував наші підрозділи до відкриття вогню у відповідь, намагаючись зафіксувати застосування нами артилерії напередодні 9 травня. Всього окупанти 21 раз застосували заборонене мінськими домовленостями озброєння. Найбільш інтенсивно вогонь вівся по захисниках Луганського, що на Світлодарському напрямку. З метою провокацій, напередодні 9 травня, противник також вдався до обстрілу з важкої артилерії населеного пункту Лоскутівка, яке знаходилось далеко за лінією зіткнення, та продовжував обстріли Зайцевого. Була поранена жінка 1943 року народження, яка на той час працювала на городі. Обидва населених пункти зазнали руйнувань житлових будинків. Активні дії тривали в районі населених пунктів Кримське, Попасна, Троїцьке, Луганське, Авдіївка та Широкіне. Всього в смузі дій підрозділів об'єднаних сил противник 57 разів відкривав прицільний вогонь по наших позиціях, вів активні бойові дії з метою оволодіння важливими об'єктами в районах Кримського, Шахти Бутівки та Водяного. Підрозділи об'єднаних сил адекватно реагували на провокації противника, вчасно знищували вогнем живу силу та вогневі засоби противника. Противник, за уточненими даними розвідки, зазнав втрат трьох вбитими та п'ятьох пораненими. Найбільш складною ситуація залишалась в районах населених пунктів Кримське та Луганське, де рішучими діями наших підрозділів було не допущено просування ворожих сил у глибину наших позицій і частково покращено тактичне положення. В ході ведення боїв на кримському та луганському напрямках п'ять військовослужбовців було поранено. Активні дії противника на Кримському напрямку продовжувались і вночі 9 травня. На жаль, в ході відбиття нічної атаки противника один наш захисник загинув у бою. Станом на 9-ту годину сьогодні, внаслідок рішучих дій підрозділів об'єднаних сил, обстановка на лінії зіткнення стабілізована. Криміногенна ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил оцінюється як стабільна. За вчорашній день військовослужбовцями Державної прикордонної служби зі складу об'єднаних сил на територію України через 5 контрольних пунктів в'їзду-виїзду пропущено більше 15 тисяч осіб та близько 2 тисяч транспортних засобів. КПВВ працювали у штатному режимі. Військовослужбовці Збройних сил України та інших військових формувань зі складу об'єднаних сил взяли активну участь у відзначенні Дня пам'яті та примирення у населених пунктах Донецької та Луганської областей. Порушень громадського порядку під час масових заходів не допущено. Впродовж 8 травня підрозділами цивільно-військового співробітництва об'єднаних сил забезпечено супровід представників місії ОБСЄ для огляду місця обстрілу з боку російсько-окупаційних військ населеного пункту Лоскутівка. Виявлено пошкодження шести будинків, проведено роботу з місцевим населенням, представниками міжнародного комітету Червоного Хреста щодо проведення розрахунків та врахування необхідності надання допомоги з відновлення житла. З метою надання допомоги місцевому населенню у місті Авдіївка забезпечено супровід представників чеської неурядової організації People in Need для відновлення пошкодженої та зруйнованої інфраструктури. Крім цього, забезпечено безпеку працівників компанії Вода Донбасу під час проведення аварійно-відновлювальних робіт на водогоні відрізку ділянки зайцеве майорськ Таким чином, ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишається контрольованою. Підрозділи об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання за призначенням. Військово-цивільні адміністрації, правоохоронні органи працюють у штатному режимі. Дякую за увагу.